Кохання доволі вередливе і дещо егоїстичне почуття. Йому байдуже на ваш вік, в який час, мирний чи військовий, ви живете, і які плани будували до того. Якщо кохання обрало вас, від стріла Муру не сховатись навіть в окопі на передовій. І сьогодні ми станемо свідками кульмінації такого кохання. Вітаю, я Ірина Хоменко, і це програма «Я не забуду». У перші дні Великої війни Владислав побачив в інтернеті оголошення. Незнайома йому родина потребувала їжі та засобів гігієни. Ми з побратимом придумали такий план допомогти. І поїхали за власні кошти, скупилися. Це були харчі, як картопля, рис, гречка, там м'ясні вироби, а також чисто від себе з побратимом. Ми купили солодощі, шоколадочки, різні конфеточки, щоб було в такий нелегкий час більш приємно. З гостинцями Влад приїхав за вказаною адресою. Там на нього чекала 16-річна Надя. Я побачив Надію, вона мені дуже сподобалась, вона добра людина, і мені вона цим зацепила мене. І отак ось почалось наше спілкування, знайомство. Відтоді минуло майже 2 роки. За цей час Владислав став військовослужбовцем. Наді виповнилося 18. І сьогодні чоловік готовий освідчитися. Я дуже в неї закоханий, її дуже люблю, ціную як людину, тому що вона дає мені те тепло, що в тому прошлому, яке має було, не давали ті люди. І тому я хочу зв'язати з нею все своє життя. Чи дадуть благословення на шлюб родичі 18-річної Наді, які ще не здогадуються про наміри закоханого бійця? Як на пропозицію відреагує дівчина? Чи скаже вона так? І ким повернеться на фронт Владислав? Щасливим нареченим чи холостяком з розбитим серцем? До нас Владислава привело кохання. Зараз чоловік натхнений та закоханий, а от з яким настроєм він покине нашу студію, скоро побачимо. Ну що ж, Владиславе, заходьте. Вітаю вас. Вітаю. Вітаю. І дякуємо вам, що ви броните нашу державу. Дякую. Сідайте, будь ласка. Владислава, зізнавайтеся, де страшніше, на передовій чи тут і зараз? Коли на вас очікує, можливо, найважливіший крок у житті? Тут більше схвильованості, а страшніше все-таки на війні. Ви переживаєте, яка буде відповідь? Так. Чи підготували ви каблучку? Звичайно. Покажете? Звичайно. Мені, як жінці, романтичні, дуже цікаво подивитися. Сердечко з трояндочкою. Вау, яка краса! Дякую. Дуже гарно. Як думаєте, сподобається вашій коханій? Так, впевнений. Владислава, а чому ви вирішили зробити пропозицію саме таким чином, на телебаченні? Тому що це більш інтригуюче, дуже цікаво і заповниться на все життя. Ну і потім, може, в майбутньому покажемо діточкам своїм, яка була пропозиція і момент. Дуже хочеться дізнатися побільше про вашу кохану, але давайте спочатку поговоримо про вашу службу. Де ви зараз служите? Які задачі виконуєте? На якому напрямку, якщо це можна говорити? Зараз я перебуваю у 206-му батальйоні київській, територіальної оборони. Відноситься до сухопутних військ Збройних сил України. Несемо службу зараз на сході Донецької області. Ну, можемо назвати це лиман. По посаді старший стрілець, старший солдат. Розкажіть, як ви потрапили на службу? Ви самі пішли? Спочатку повномасштабної війни, коли це все почалося, в перший же день, коли позвонили мені, що почалась війна, ми зустрілися, я працював в сфері менеджменту в офісах, і ми сиділи, що робити. Поїхали до знайомого військового. Це було 130-те ТРО київське. Це була така основа молодої ланки. У нас були там дівчата, хлопці були 18 років, там 20. Після Києва я вже
ще в цьому ж складі 130-го ТРО. Ми були на Харківському напрямку Дімітівка. Там було дуже нелегко, багато втрат, але нічого, ми трималися і виконували свою задачу. Що було найстрашніше за час служби саме для вас? Розуміння того, що коли ти лежиш в окопі і по тобі прилітає проста болванка, ти відчуваєш це і молишся, там, щоб вижити, усвідомлюєш, що отакі реалії можуть бути у 21-му столітті. Найзапекліший бій у нас був Бахмутський напрям, ось північний. Ми заступили, чергували нічну зміну. Тоді якраз почав випадати сніг. Я для того, щоб мені було тепліше, я вкутався медицинською ковдрою з фольги, щоб мені стало тепліше. Але організм не витримував і буває так, я втрачав свідомість, засинав. Потім на ранок почалось вже більш цікавіші події. До нас підсуваються зеки, їх так назвали, вагнера. І десь о 8-й годині, о 9-й ранку почався бій. Міномети, АГСи, РПГ, танки. І вже потім вже були втрати. Перша втрата там. Молодий теж хлопець, до 30 років, йому міна прилетіла в дерево і попала в тіло. Ну, зразу без мучення, так сказати, смерть. Потім вже пряме попадання іншої людини, бійця вже. Але ми втримали позицію, були всі мокрі, втомлені люди. Від перевтоми вимикались, спали в плані на землі, окопи, сніг іде, окопи по пояс. Це такі умови дуже нелегкі. І сам собі усвідомлюю, що тіло людини може дуже таке витримати такі умови, дуже несприятливі для людського життя. Як ви познайомилися з вашою коханою? З коханою ми познайомились дуже цікаво. В неї в мережі була публікація. Написала, що потребує такі от речі, харчові, там, картопля, яйця. І ми з побратимом думали, давай допоможемо. Мила дівчина. Там, але ви її ще не знали? Але я її ще не знав. Угу. Пішли в супермаркет, скупились. Скупили харчі, що необхідно. І від себе так купили солодощі. Жінки ж люблять солодощі. І приїхали. Хто відкрив двері? Як вас зустріли? Надя відкрила двері. Була скромною, милою, доброю. Мені вона зразу сподобалась. Запам'ятались очі, миле обличчя. І саме спілкування з нею видно, що вона добра людина. Але є такий цікавий нюанс. Їй на момент вашого знайомства було лише 16. Так. А вам скільки? Мені було 25. У вас 9 років різниця. Так, але люди придумали ці цифри для чого? Щоб заморачуватися в житті. Я на це дивлюсь філософськи, серцю і душі. Ти ж не прикажеш, що ті цифри тобі не будуть заважати. 16 років. І що? Але ж я чекав до періоду те, що там, є нормальним. Як далі розвивалися ваші взаємини? Вона сказала, що я їй сподобався, а вона мені сподобалась. Це було спілкування в соцмережах. Як часто ви бачилися з Надією під час ваших стосунків? Вона у Києві, але ж ви все ж таки на сході служите? Спілкувалися по відеозв'язку, як всі люди. І чекали на зустріч з одним одним. Надя приїжджала до вас? Тільки недавно вона до мене приїжджала. Бо вона з нетерпінням уже чекала, коли вже ти приїдеш. Я кажу, я не можу, у мене така робота. І вона приїхала до мене. Чому ви вирішили зробити пропозицію? Тому що я усвідомив, що це моя людина. І взагалі в підсвідомості, в своїх думках я хотів таку людину. О, нарешті. Моя. Владислава,
А чи не зупиняло вас те, що зараз війна? І, можливо, зараз не на часі. Але ж треба жити зараз. Коли потім не буде, треба зараз жити. Ви познайомилися з Надою, коли їй було 16. Так. Зараз їй 18. Так. Як ви думаєте, чи готова вона доволі в такому юному віці до заміжжя? Я думаю, так. А яким ви бачите взагалі ваше спільне життя з Надою? Бачу затишне, гармонійне, з розумінням усе, бо ми розуміємо, ми схожі з один одним. Реально. А дітей плануєте? Вона хоче. А ви хочете? Звичайно, хочу. Чи не боїтеся ви, що 18 років вона народить дитину і буде сама? Адже ви будете на передовій. Так, відстань – це недобре. І щоб бути опорою, підтримкою в таких ситуаціях, то, звичайно, не треба бути поруч. І це питання тільки є питанням часу і все. Це треба підхід, час, щоб вже бути усвідомленим до цього, і тоді вже йти далі. Чи підтримують заручену у 18 родичі Надії? Як вона відреагує на освідчення Владислава? І чи скаже йому так? Це неймовірно, що ви зараз сидите перед нами. У мене було роздроблено дві ноги повністю, перелом бедра, перелом ребер, перелом ліцевої кістки, розрив живота, кишківника, селезінки, серце пробите осколком та 5 уламків в мене ще в мозку застряли. Чи знаєте ви, чому ми сьогодні тут зібралися? Хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Запрошую брата Надії. Михайло, проходьте до нас. Добрий день. Вітаю вас. Вітаю вас. Сідайте, будь ласка. Михайло, так. Чи знаєте ви, чому ми сьогодні тут зібралися? Так. Мене запросила сюди моя сестра. Розповіла мені, що сьогодні будуть знімати телешоу про Владислава. Тоді ми трошки пізніше до цього питання повернемося. Угу. А поки що розкажіть, скільки вам років, Михайло? 25. Ви ж також військовий, ви так. служите? Так. Уже зараз на стадії звільнення, після поранення. А яким було ваше життя до повномасштабного вторгнення? Ким працювали? Я займався спортом, кікбоксингом. Працював в ЦУМі консультантом. Потім трішки працював ріелтором, спробував. А вже потім почалась повномасштабна війна, та я пішов служити в Збройні Сили. Ви самі пішли добровольцем? Так. Чому ви прийняли для себе таке рішення? Ну як, тому що почалась війна, на нашу країну напали. Країна-агресор, то потрібно було, як чоловіку, стати на захист нашої країни. Як ви познайомилися з Владиславом? Мене познайомила моя сестра. Коли я повернувся до Києва, я почав шукати варіант, як вступити до Збройних сил. Я хотів піти з тим, кого я знаю. Ну, мої товариші, які вже були раніше у зоні АТО, які мали бойовий досвід, вже були на бойових завданнях та сказали чекати, коли вони повернуться, щоб вони змогли мені допомогти. Ну, звісно, я чекати не хотів, я розумів, що треба вже йти. Я почав там питати ще у деяких знайомих. Всі казали, що зараз нікуди нікого не беруть, в військкоматах там черги, ну і таке подібне. Та мені мама сказала, що Надя познайомилась з хлопцем Владиславом, він військовий. Зателефоную йому, можливо, він допоможе. Отак ми і познайомились з ним. Мама сама підтримала ваше бажання. Ну, а що вона зробить? Ну, так. Михайло, скільки часу ви захищали нашу країну? З травня по грудень. І зараз ви звільняєтеся? Чому? Так, мене звільняють. Я не хотів звільнятися, але це більше вже примусово. Я хотів навіть перевестися до іншого підрозділу, але сюди мені відмовляють через моє поранення. Я сам розумію, що я можу вже бути більш тягарем для команди. Я хотів спробувати навіть вже щось полегше, ніж штурмовик, на дрони. Але також не беруть. Все одно кажуть, що ти будеш в зоні бойових дій. Я все розумію, кажуть, що ми не можемо це.
Михайле, вибачте. Як ви отримали поранення? Що сталося? Під час оборони Кліщівки, це Бахмутський район, нас штурмували Вагнера. Я, виходить, хочу повернутися, щоб збити пташку, ну, дрон. Бо чую, що він літає, та розумію, що він коректує вогонь. Я тільки хочу повернутися, та вже бачу перед собою спишку, я відлітаю десь на метр. Потім, зі слів моїх побратимів, які мене врятували, вони сказали, що я спочатку втратив свідомість, горів. Горів дуже сильно. Ну і все. Коли я вже прокинувся, відчував, що в мене з голови дуже багато крові тече. Ноги я не відчував, не міг відкрити очі. Погано дихав, скинув з себе броник, почав вилазити з окопу. Потім мене медик взяв за капюшона, скинув обратно в яму, наклали мені турнікет, та потім мене евакуювали. Які травми ви отримали? У мене було роздроблено дві ноги повністю, перелом бедра, перелом ребер, перелом ліцевої кістки, розрив живота, кишківника, селезінки, серце пробите осколком та 5 уламків в мене ще в мозку застряли. Боже, який жах. Ось так. Ви знаєте, це неймовірно, що ви зараз сидите перед нами. Дякую. І ось так, не знаючи вашої історії, ніколи в житті не скажеш, що ви пережили. Угу. Що ви плануєте робити після звільнення з війська? Ну, повертатися до цивільного життя. Розумію, зі спортом мені вже не можна, як раніше було, бо серце нагружати не можна. Буду шукати роботу, більш таку сидячу за комп'ютером. У мене є друзі, які працюють у сфері реклами. Вони запропонували мені допомогу, сказали, що зараз звільнися, зроби всі свої справи, та можеш приходити, ми тебе навчимо. Михайло, Владислава, я вам дуже дякую за вашу службу, за вашу мужність, за те, що вам вистачило цієї сміливості піти і захищати нашу батьківщину. Дякую вам за це. Безмежно. Михайло, А от що стосується Владислава? Яке враження він на вас склав, коли ви тільки познайомилися? Я зрозумів, якщо ми попадемо з ним в бій, то він буде... Я зможу йому довіряти також, як і він мені. Як загалом сім'я ставиться до стосунків Наді з Владиславом? Та, як. Все добре, позитивно ставиться. Тим паче, в нашій сім'ї дуже поважають військових, і Владислав сам, ну, він військовий, то як ще можу до нього ставитися? А як ставилися до того, що вона їздила на схід до Владислава? Та як, приймалися дуже за нею, питалися її відговорити, але що зробиш, вона вже доросла людина, вона сама вирішує, що їй робити. Я її теж відмовляв. Так? Ну так, кажу, не треба сюди їхати. Михайло, насправді ми сьогодні тут заради кохання. І ми запросили вас сюди не просто так. Ми знаємо, що ви для Надії дуже близька людина. Ви разом зростали. Тому ви маєте бути сьогодні з нею в такий день. Визначний, я б сказала, день. А чому саме так? Владислав розкаже вам сам. Зізнаєтеся? Ну, хочу зробити твоїй сестрі пропозицію. Так? О. Я дуже радий. Так, дякую. Підтримуєте? Звісно, підтримую. Ви відпустите сестру за Владислава заміж? Звісно. Владислав – це та людина, якій я довіряю. Як думаєте, Надя, як відреагує? Та як вона буде радіти? А батьки Наді як відреагують, враховуючи, що їй лише 18 років? Та нічого страшного, я думаю. Я все буде добре. Я більш ніж впевнений в цьому. Владислава, так. Братерське благословення ви вже отримали. Так. Але давайте зараз зв'яжемося ще з однією близькою людиною Надії, її батьком. Давайте спробуємо. Ми б, звісно, його запросили до студії. Дуже хотіли його бачити тут. Але він зараз виконує бойові завдання.
І ми маємо можливість лише подзвонити йому. Давайте спробуємо зв'язатися. Давайте спробуємо. Будь ласка, залиште ваше голосове повідомлення після звукового сигналу. Щоб завершити запис повідомлення, натисніть клавішу закінчення виклику. А може, давайте ви спробуйте свого набрати? Можливо, ви щасливіш? Давайте зателефонуємо. Щось не актуально, не виходить. Як кохана Владислава відреагує на його освідчення? Що йому відповість? Замить дівчина з'явиться в нашій студії. Ти станеш моєю дружиною? Надю, ну що скажете? Ну що, хлопці? Давайте спочатку поспілкуємося з Надією, притримаємо трохи сюрприз для неї. Владиславе, тримайте каблучку при собі, поки я не дам вам якийсь знак. Домовилися? Домовились. Давайте, може, слово якесь вигадаємо. Плюсик. Плюсик. Супер, я вам скажу плюсик, і ви знаєте, що робити. Так. Ну що ж, час знайомитися з Надею. Надія, вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Дякуємо, що приїхали. Сідайте, будь ласка. Надя, ми вже познайомилися з вашим братом та з Владиславом. Дізналися подробиці їхньої служби. І трошки вже почули, як ви познайомилися з Владиславом. Пригадайте той день. Відкриваєте ви двері. Ну, бачила просто людину в військовій формі. Ну, такі. Спочатку просто, щоб допомогти, ж приїхав. Що привіз? Продукти. Все, що я написала йому список, то що мені треба. Він від себе ще щось там привіз, те, що я не просила. Він там пакет солодощів. І що? Одразу він вам сподобався? Чи спочатку? Ні. Ні, ну він мені сподобався одразу, тому що я відчула тепло з його сторони. Він казав мені, що я дуже гарна в перший же день. Сказав, я така мила, така гарна. Каже, такі очі в тебе гарні. Ну, я так зрозуміла, да, що я йому теж одразу сподобалась. Він мені теж одразу сподобався. Як кохання з першого погляду. Але вам було 16 років, йому 25. Так. Да. Вас не злякала ця різниця у віці або ваших батьків? Ну, мені не було страшно. Як каже моя мама, що вона бачить добрих людей по очам, то він, ну, теж одразу сподобався їй, Владик. Тобто батьки дали згоду, підтримали, да, вас у ваших, ну, стосунках? Да, вона побачила, що він піклується про мене. Надя, ми вже почули від Владислава, що ви нещодавно їздили до нього на схід. Вам не було страшно? Як ви прийняли це рішення і чому? Ну, мені страшно не було, а прийняла я рішення, бо я дуже за ним скучила. Втомилась просто постійно сидіти там вдома без нього, чекати. А вас не лякає те, що Владислав військовий? Чи розумієте ви, які ризики є щодня? Які можуть бути наслідки? І ви ці ризики і наслідки погоджуєтеся з ним розділяти? Так, ну, я до всього готова. Не дай Бог, що случиться, я його ніколи не кину. Надя, як ви переживаєте розлуку з Владиславом, коли він на завданні? Коли не виходить на зв'язок? Мені дуже тяжко. Він коли от перший раз поїхав, я дуже плакала. Ну, кожен день ходила, плакала. А можливо, вам чогось не вистачає в ваших стосунках? Можливо, є у Владислава якісь негативні риси? Ну, то, що він впертий. Постійно, коли я щось там готую, він думає, що це не смачно буде. Він таке не їсть. Я кажу, що це смачно. Потім він сидить і їсть це. І як їсть? Подобається? Так. Виходить, що дуже смачно. Ну, я йому кажу, що мені хочеться романтики. Ну, коли він може і хоче, він робить. Але вам хочеться більше? Ну, так. Ну, немає такої можливості. Я це розумію. Ви знаєте, Надя, зараз настільки
відрізняється зміст і картинка, ви виглядаєте зовсім юною. Ви ніжна, ви дуже красива. Хочеться вас оберігати, а ви при цьому маєте вже дорослі стосунки. Свідомо обрали військового, кажете, що розумієте наслідки і готові їхати на схід за своїм коханням. Що вона вже дуже подорослішала разом з Владиславом. Владик приїде, вона там сходить в магазин, вона мені казала, що хоче щось приготувати для нього. Вона йому посилки відправляла так. Треба жити так, як тобі каже твоє серце і душа, все. І не дивитися на думок інших людей, там, що подумають, що скажуть. Так що, кохайте, любіть, живіть. Плюсик. Кохана. Зустрівши тебе, я зрозумів, що ти та людина, яку я хотів жити все своє життя, що ти добра, заботлива, що ти та, про ту, яку я мріяв. І в цей день я хотів би тобі сказати ці слова, що я тебе дуже кохаю і хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Ти станеш моєю дружиною? Да? Так. Боже. Я тебе дуже люблю. Все. Це тобі. Надю, ну що скажете? Ну? Ви раді, щасливі? Дуже. Ну і як вам? Романтично? Дуже. Дуже? Каблучка подобається? Дуже гарно. Покажіть, похвастайтеся. То що? Коли весілля? Згодом. Надю, сукня біла буде? Так. Ми вас вітаємо і бажаємо, щоб, незважаючи на обставини, які зараз відбуваються в нашій країні, щоб ви обов'язково дочекалися свого коханого, здорового, щоб разом будували мирній Україні свою сім'ю, насолоджуватися один одним і, звичайно, щоб якомога швидше відбулося весілля. Я можу вам церемонію або ведучою бути. Без проблем. Запрошуйте. Запросимо, запросимо. Ну а що? Репетиція. 3-4. Гірко! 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 А ми побачимось за тиждень. Це була програма «Я не забуду».